На відео весела та життєрадісна дівчинка Наталочка, яка мріє стати співачкою. А ще якихось 2 роки тому 4-річна дівчинка зіштовхнулася із важким випробуванням – раком крові. Тоді цей діагноз лікарів став справжнім викликом для родини. Важко. Ну, це, напевно, ніхто не зрозуміє, лише ті, хто, як кажуть, разом з нами в одній лодці, ті мамочки, батьки, сім'ї, які, ті сім'ї, які постукала біда, лише вони можуть зрозуміти, як це. Ну, земля з-під ніг, як то кажуть, входить. У важкий період сестричці допомагав її братик Петрик. Цілував. Довідував, можливо, завжди, так? Так. Да. Я їхав до неї. Був в лікарні, коли вона плакала, їй це, я її заспокоював. На лікування у Відні знадобилося 80 тисяч євро, а в родини таких коштів не було. На допомогу приходили всі небайдужі. В рамках проведення акції пропоную вам замість придбання квітів на 1 вересня, День знань, передати ці кошти онкохворій дівчинці Наталочці Кириканець з міста Ужгорода, яка перебуває на лікуванні у Відні. Зрештою, кошти зібрали, це була перша перемога. Надія на одужання. Після півторарічного лікування 2 місяці тому Наталочка прийняла останню дозу хіміотерапії. Може, на уж і я ще не больно мені. Не больно тобі, коли ходимо на аналіз. У нас залишилося 5 років діагностики і реабілітація. Надіятися і не теряти надію. Надія – це саме основне. Бути позитивно настроєним. Онкологія за кордоном, до речі, до неї взагалі не ставиться як до вироку. Це просто діагноз, який лікується і виліковується. А сьогодні вона щаслива на сцені поруч із улюбленою співачкою Маріаною Сухоловою. Це благодійний концерт, де збирають гроші для діток з онкологією. Насправді це має бути нормою для всіх сучасних людей, наглядаючи на ті новини, інколи, які нам подають в інтернеті або телебачити. Глядачі допомогли, чи могли. Важлива кожна копійка. Треба займатися, як по можливості, як, ну, як людина по можливості, скільки може допомогти. От, але це має йти від серця. Дуже добре, що організовуються такі акції. Я думаю, що у будь-які часи, навіть у дуже благополучному суспільстві, це завжди потрібно. Треба, і тому треба віддати належне людям, які цим займаються, бо це потребує зусиль великих. Думаю, що це теж потрібно для дітей особливо. Головною ініціаторкою благодійного концерту стала сама співачка. Каже, навіть не очікувала, що збере аншлаг. Я дякую всім, хто завітав на цей концерт, благодійний. І хочеться вірити в те, що ті кошти, які будуть сьогодні зібрані, допоможуть дітям, які проходять хіміотерапію. Сьогодні питання благодійності актуальне, як ніколи. Дітей, які потребують допомоги, вистачає. Піснями та хорошим настроєм вдалося зібрати 50 тисяч гривень. Кошти, які будуть сьогодні зібрані з сьогоднішнього вечора, будуть перераховані на нашу громадську організацію. З нашої громадської організації ми будемо відправляти онкологічну лікарню міста Мукачево. Можна подолати навіть рак, довела маленька Наталочка. Вона є справжнім прикладом, що в боротьбі за життя можливо стати переможцем.